Вітаю вас, Миколаївці! Ви дивитесь телеканал Миколаїв в прямому ефірі «Гаряча лінія». В студії працює Віолета Рутюнян. І сьогодні у нас в гостях тимчасово виконуючий обов'язки заступника військового комісара по роботі з особовим складом Миколаївського обласного військового комісаріату Володимир Мельников. Вітаю вас у нас в гостях. Сьогодні українська армія виконує дуже важливе для України завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Наскільки у нас готова армія на сьогоднішній день? Наскільки багато контрактників сьогодні приходить на службу? Доброго дня, шановні глядачі. По-перше, хотів би подякувати телеканалу за можливість спілкування з широкою публікою глядачів Миколаївщини. По цьому питанню так скажу, що на даний час Миколаївщина, населення Миколаївщини відноситься до контрактної служби дуже відмінно. На даний час за кожний цикл, який ми проходимо, кожен квартал, комплектуємо військові частини Збройних сил України в повному обсязі. Тобто байдужість громадян України, Миколаївщини, я бачу очень поширеному виді, що переймається населення і потрібна дана категорія служби, як військова служба за контрактом. Так, у нас в Миколаївській області дуже багато військових частин, і до нас люди приїжджають з всієї України, щоб підписати контракт. І у нас багато бойових частин. Які умови контракту ми даємо громадянам? По-перше, всього на даний час які переваги для контрактної служби? По-перше, хочу зазначити, що на даний час грошове забезпечення військовослужбовця за контрактної служби виходить около 7 тисяч гривень. Далі воно переходить в зв'язку, що яку військовослужбовець займає посаду, яке має звання і яке має вислугу років. Тобто щомісячно військовослужбовець, який тільки підписав контракт, має 7 тисяч гривень. Як Далі, мінімум, як як мінімум, да. мінімум. Також є перевага в тому, що безкоштовне речове забезпечення, безкоштовне медичне забезпечення. Крім того, виплачується грошова винагорода за виконання завдань в зоні АТО, тобто безпосередньо лінії зіткнення військовослужбовець отримує 7,5 тисяч гривень. Це на А першій лінії да, це на оборони. першій лінії, а на другій лінії около 3,5 тисячі гривень. Також військовослужбовець може вільно пересуватись за межами військової частини у посослужбовий час. Також безкоштовне медичне забезпечення військовослужбовця. Крім цього, після закінчення першого контракту військовослужбовець може безоплатно поступати в вищі заклади безкоштовно. Хіба це не лише учасники бойових дій, це всі Всі військовослужбовці військовослужбовці? після закінчення першого контракту. Щоб мали розуміння. І також військовослужбовці мають участь у міжнародних операціях по підтримку миру та безпеки. Та міжнародних навчаннях, які Так, буквально нещодавно були да. на полігоні Широкий Лан, це були навчання Сібриз, міжнародні навчання. Розкажете, хто брав участь у цих навчаннях, які миколаївські частини? Ну, Миколаївські частини, як 36-та бригада морпехов приймали участь. І також Южна берегова база воєнно-морських сил приймала участь. Ці частини Миколаївського гарнізону приймали безпосередньо участь в цих навчаннях. Скоро осінь і призив на строкову службу. Розкажіть, як ця процедура відбувається, кого призивають, який вік, і чи можна відхилитись?
Ну, по-перше, хотів би зазначити, що да, ну, очікується осінній призов, але ви, щоб могли розуміти, що на даний час є указ президента України від 7 липня 2017 року номер 178 про проведення у серпні 2017 року призову громадян України на строкову військову службу до Національної гвардії України. Тобто в серпні місяці ми будемо призивати громадян України, яким виповнилось 20 років та старших, які не досягли 27 років, будемо призивати до Національної гвардії. Тобто зараз вже йде робота стосовно даного призову. Дані громадяни Миколаївської області проходять, ну, отримують повістки, проходять призивники до військових комісаріатів і проходять медичне обстеження. От. Хотів би нагадати, що громадян, які будуть ухилятися від призову строкової військової служби, несуть адміністративну та кримінальну відповідальність. Тобто є стаття 210 Кодексу України про адміністративне правопорушення і стаття 355 Кримінального кодексу України. Тобто попрошу населення Миколаївської області ні, ну, Відхиляти свою відхилятися службу, від служби. бути Тобто, свідомим да, бути громадянином. свідомими і ви виконати свої мужські обов'язки. Тобто, якщо чоловік відхиляється від строкової служби, що йому погрожує? Согласно от этого законодавства, статті 210 про адміністративне правопорушення, буде штраф. Штраф Да. у розмірі? Не скажу точно, да. Добре, Тобто. добре. Строкова служба це 1,5 роки. Але 1,5 роки це якщо людина має вищу освіту, і рік, якщо навпаки, рік, якщо має вищу освіту, і 1,5 роки, якщо не має вищої освіти. Чи зберігаються ці терміни? Або всіх на 1,5 роки? Ні, терміни, як ви вказали, да, так і остаються. Тобто, якщо є вище образування, то військовослужбовець строкової служби буде проходити 1,5 роки. Ще таке питання, але я розумію, що ви не сильно компетентні в цьому, бо це скоріш питання до Міністерства оборони, але все, що я чую від наших громадян. Чому ці 1,5 роки треба строковику і відправляють у бойові бригади, у частини? Чому не скоротити термін і не зробити півроку на загальновійськовій підготовці там у будь-яких учбових підготовчих закладах? Давайте так, відповідь я надам, тому що якби, до військового комісаріату я проходив в бойових частях от, військових, то скажу так, що ну, і сам був командиром взвода, заступником командира роти по виховній тоді ще роботі. От, тобто зараз вже по роботі з особовим складом, або офіцер з морально-психологічного забезпечення. То скажу, непосередньо працював з військовослужбовцями. Чому такий період військової служби? Тобто я скажу, що потрібно даного військовослужбовця навчити військовому ділу. От. Як показує практика, от, там, півроку, рік, даний військовослужбовець, ну, не навчиться даному військовому ділу, тому що малий срок происходит. От. І з одної сторони я скажу, що перед тим, як йти в військові частини бойові, вони проходять учбові заклади, тобто військові учбові заклади, де в течение місяця проходять курс молодого бойця. КМБ, От, да, відомо КМБ, всім. да. От, після цього вже, як первоначальні є навички, їх відправляють вже в бойові частини. А там уже в бойових частинах
з різних видів, як повітряні сили, військово-морські сили, сухопутні війська, там вже йдуть уже за напрямком діяльності самої військової частини. Як на мене, строкова служба була створена для того, щоб, не дай Боже, в Україні війна, і у нас є якийсь мінімальний осередок людей, які зможуть захищати державу. Чому рік тому заборонили строковикам відправлятись в зону проведення антитерористичної операції? Ну, я скажу, що це визначено законодавством України, і по цьому питанню я конкретики не скажу. Тобто вирішен законом, що військовослужбовці строкової служби не мають права приймати участь в зоні АТО. Але якщо вони хочуть, вони можуть підписати контракт. Да, були так, угоди так. На півроку, три да. роки, п'ять років. Ви правильно говорите, що дійсно, якщо хоче військовослужбовець все-таки приймати участь в зоні АТО, то він після півроку може підписати контракт і поїхати в частину, або з другої частини заключити контракт і поїхати в зону АТО. Розкажіть, будь ласка, нам, що таке військовий облік, як цей процес відбувається і детальні тонкощі цієї. Дякую за запитання. Ну, хотів би зазначити, щоб суспільство наше більш могло мати розуміння в цьому моменті. Тобто ми хочу всебічно підготовити громадян України до підготовити до загальної мобілізації. По цьому напрямку в військовому комісаріаті працівники та військовослужбовці роблять свою роботу. Тобто вже, я думаю, громадяни Миколаївщини відчули на собі, що більш стали жорстко відноситись до цього діла, ставиться контроль за військовим обліком. Це як на всіх рівнях, як і на підприємствах, установах, організаціях, і також і на громадян. Військовозобов'язаних військовокомісаріати визивають, тобто через повістки. І важливо розуміти, що не просто надають військовозобов'язаним повістки. Тобто це обумовлено законом. І важливо розуміти, що це не визначає, що тобто визвали вас по повістці і потрібно призвати. Це змінилось, по-перше, це щодо надання повістки, це уточнити ваше, чи змінилось у вас склад сім'ї, або ви отримали якусь нову професію, або ви куди-то переїхали на друге місце проживання. Тобто, по цьому поводу ми і проводимо оповіщення і надаємо повістки, і по цим питанням перевіряємо військовий облік. Тобто військовий облік ведеться всебічно, постійно для якісного комплектування Збройних сил України та інших військових формувань. І утворення відповідно до законів, особливо у мирний час і також у особливий період. Чи існує якась окрема програма відбору кандидатів на строкову службу, окрім віку? Ми зрозуміли, що 20-27 років, але є певні, наприклад, з здоров'ям проблеми, або 2-3 дитини у цього чоловіка. Да, є перелік законодавства, де визначається, що, по-перше, повинні пройти медичний огляд і визначити стан здоров'я військовозобов'язаного. Також військовозобов'язаний має пройти професійно-психологічний відбір, де визначити його моральний стан. От по цим критеріям розглядаються дані військовослужбовці. Ну і також, якщо даний громадянин України має на піклування хвору мать, або батька, і він опікується, то теж там є відстрочка. Угу.
І в які місяці очікується призовна кампанія? Ну, согласно указу президента, на данный час будет в августе, в серпне месяце будет призыв. Ну вот, до лав Национальной гвардии Украины. И також осенний призыв, это будет вересень, жовтий місяць. А призив у серпні, це до якої Это, стосується? тобто, стосується в Збройні сили Не України, стосується, не не лише стосується Національна лише гвардія. Національна гвардія. Тобто, і будемо доукомплектовувати Національну Але гвардію. умови такі самі. Такі самі. Добре, дякую. Наскільки мені відомо, впродовж серпня-вересня 2017 року намічаються збори резервістів. Розкажіть, будь ласка, більш докладніше про цю кампанію. Ну, ця кампанія, це очень, я скажу, самий основний напрямок нашої діяльності, це формування так званого оперативного резерву. Оперативний резерв, самі розумієте, потрібен по защиті особливо важливих об'єктів Миколаївської області. І сьогодні він визначен із самих важливих завдань президентом України для Збройних сил України. Тобто створення оперативного резерву – це першої черги. У березні 2015 року прийнято відповідний закон, який встановлює зобов'язання зарахування до оперативного резерву військовослужбовців, які звільняються як зі строкової військової служби, і також з мобілізації, по мобілізації. Резервісти призначаються на свої або вищі посади в тої військової частини, де вони проходили військову службу. Також для професійного підтримання високого рівня військового, ми проводимо з резервістами постійні збори, де вони набирають активну бойову підготовку. От. На цей час всі заходи відбувалися вже у нас у трьох військових частинах. Також в другий рік з 2015 року регулярно проводяться ці навчальні збори з підрозділом територіальної оборони, до яких виходять також резервісти територіального резерву та військовозобов'язані. Резервісти оперативного резерву першої черги. Хто ці особи? Яка їх основна мета? Це громадяни нашої Миколаївської області. Основна мета, я вже визначив і нагадав, що це охорона і оборона важливих об'єктів Миколаївської області. Вони не військовослужбовці вже. Тобто ті, хто завершив службу. Ті, хто завершив, да, дану військову службу як строкову військову службу, і також які були призвані по мобілізації або звільнитися з контрактної служби. Ця Якісь категорія. реформи у армії сьогодні відбуваються? Ну, я думаю, що да. От, я ж скажу, що ну, на даний час бачите, що Збройні сили України дуже змінились. Тобто, як по забезпеченню форми одягу, як також забезпечення грошовим забезпеченням. Медичне забезпечення, все, я скажу, що на даний момент, ну, йдемо к найкращому. Я думаю, це не кінець. От, і, тобто, наше государство звернуло все-таки увагу на наші Збройні Сили України. Які проблеми з якими проблемами стикаєтесь в своїй роботі, і взагалі, які проблеми у нас сьогодні є, і що треба вирішувати? Які проблеми? Ну, може, щось стикаєтесь, або відправляють в зону АТО без Ні, тобто погодження. в зону АТО, зараз я скажу, що на даний час таких проблем немає. Тобто всі їдуть, виконують свій обов'язок. І на даний час вважаю, що кожен військовослужбовець повинен пройти
через зону АТО показати свою майстерність, професіоналізм, який він отримав при навчанні, як у вищому військовому закладі, також і в середньому. От, до речі, поговоримо за зону АТО. Хто визначає? Перша лінія оборони, друга лінія оборони. Хто, яка бригада поїде на першу лінію оборони, яка бригада на другу лінію оборони? У нас є дуже багато небойових частин. Чим вони займаються тут, у небойовому ви стані? Ви розумієте, тобто, якщо, як ви кажете, що небойова бойова частина, тобто дані військовослужбовці в зону АТО не приймають участь? Я скажу, що ні. От беремо, наприклад, Миколаївський обласний військовий комісаріат. На даний час около 60% військовослужбовців вже на Миколаївському обласному військовому комісаріату вже пройшли, приймали участь в зоні АТО. Тобто немає критерій бойова частина або не бойова. От. А дані військовослужбовці стосуються всіх і військових частин, і військових навчальних закладів, і підрозділів забезпечення, і також військових комісаріатів, органів управління. Всі приймають непосередньо участь в зоні АТО. Тобто немає, як би сказати, розділяти між там бойовою частиною або небойовою. Хто прийме, як запитання у вас було щодо, хто потрібен з військових частин приймати участь в зоні АТО, це визначає Генеральний штаб Збройних сил України своїм наказом, яка частина буде приймати участь, а яка ні. Пільги, які видаються учасникам бойових дій, вони зазначені. Які мають пільги учасники бойових дій? Як вони можуть використовувати їх? Більш детальніше, будь ласка. На даний час і сам непосередньо приймав участь в зоні АТО, і як уже як учасник бойових дій, вже получаю пільги. Як це, по-перше, всього, знаєте, що як на даний час учасникам АТО виділяються земельні участки, як на 2 гектари, так і 10 соток для застройки будівництва. От, також оплата 75% – це комунальні послуги. От. Також відпочинок сімей, тобто санаторії безкоштовні. На даний час вже, я скажу, що 60 або 50% дітей військовослужбовців АТО вже розпочали відпочинок як в санаторії нашої Миколаївської області «Дельфін», «Маяк» в Рибаковці. От недавно відправляли 13 липня дітей в санаторії «Маяк». Я ще знаю, що відправляють і до Закарпаття, і у Трускавець, це курортний так, зону. І тому... також, от, є так, я перечислив это заклади не військові, а є ще як от військовий заклад імені Гагаріна знаходиться в місті Одеса. Тобто і учасників АТО військовослужбовці, і також військовослужбовці теж діти відпочивають в цьому санаторії. Угу. Добре, з пільгами зрозуміло, але де їх отримати? У нас, я впевнена, що дуже багато телеглядачів наших, які мають посвідчення учасника бойових дій, але не знають, до куди звертатися ним. Звертатись по пільгам можна також до Миколаївського обласного військового комісаріату. Тобто у нас є і соціальний відділ, є і юридичний відділ. Прошу, от вулиця Спаска, 33, підходьте, звертайтесь. У нас прийомний день – четвер. От. Тобто в четвер кожен громадянин, військовослужбовець може підійти до військового комісаріату і по всім питанням, які там
потрібні от, по пільгам, по соціальним, по морально-психологічним, по грошовим. Всі питання підходьте в четвер, прийомний день, і приймуть, і розкажуть, допоможуть по всім питанням, які потрібні. Дякуємо вам, пане Володимире, що розставили все по полицях. Що таке контрактна служба, що таке строкова служба. Шановні чоловіки, не відхиляйтесь від армії, вона все одно прийде у ваше життя, тому що треба віддавати свій службовий борг батьківщині. Дякую вам, що були з нами сьогодні. Дякую вам, що позвали. Я нагадаю, що ви дивились «Гарячу лінію» на телеканалі «Миколаїв». Для вас сьогодні працювала Віола Тротюнян. І у мене в гостях був тимчасово виконуючий обов'язки заступника військового комісара по роботі з особовим складом Миколаївського обласного військового комісаріату підполковник Мельников Володимир Володимирович. І ми зустрінемось з вами на телеканалі «Миколаїв». До зустрічі!